Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 72 книги принесли до Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації для людей з інвалідністю. Їх подарували вихованці Великобірківського будинку творчості школяра. Це зробили під час акції «Подаруй дитині книгу», яка діє в цьому центрі з 3 лютого. Також для дітей з інвалідністю школярі провели майстер-клас та прочитали вихованцям центру казку. Як це було, бачив Тарас Бурак. Це хол обласного центру реабілітації для людей з інвалідністю. Вихователь центру Олександр Ружило зустрічає учнів та вчителів будинку творчості школяра з Великих Бірок. Чула, що ви любите дуже читати книжечки і хочете, щоб вам їх багато принесли. В одній із кімнат центру гості передали книги вихованцям закладу. Також учні будинку творчості школяра прочитали казку «Сонечко і сова». Коли я відкрила очі, а сонячні промінці засліпили мене, я сказала сама собі: «Набридливе сонце, що воно собі думає? Не встигнеш пробудитися, а воно вже всюди». Оксана, вихованка центру реабілітації, про казку, яку почула, каже: «Мені подобається». Учениця Великобірківського будинку творчості школяра Христина Жук каже, про акцію дізнались у соцмережі. Вона розповіла, які книги принесли у центр реабілітації. Більшість привезли казок різних, давніх казок, більш сучасних. Також розмальовки з наклейками для розвитку. Приносили діти у Великобірківський будинок творчості і так вийшло 72 книжки. Закликали на різних гуртках, пропонували дітям, можна принести. Писали у наші соцмережі на сторіночці і так само привезли зараз. Також вихованці центру разом із гостями із Великих Бірок виготовляли паперове сонце. Ми виготовляли ці сонечка для того, щоб показати свою любов, свою радість і свою підтримку цим діткам, які є сьогодні тут в цьому закладі. Вихователь центру реабілітації Олександр Ружило розповів, як рукоділля впливає на реабілітацію осіб з інвалідністю. Це допомагає діткам більш соціалізуватися, відкрити в собі якісь, скажімо так, нерозкриті таланти. Хтось через цю саму таку дрібну загальну моторику може покращити свій розвиток, бо не кожна дитина може елементарно тримати в руках ножиці, але за рахунок цієї такої загальної роботи кожен в силу своїх можливостей може це виконати. Олександр Ружило каже, за 2 тижні до центру реабілітації принесли понад 300 книг. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний день дарування книг відзначають сьогодні. Це добровільна ініціатива, яку започаткувала у 2012 році американка Еммі Бродмур. Ініціатива спрямована на підвищення цікавості та доступу до книг і бібліотек, каже Олександр Рожило. П'ятий благодійний український бал у Відні відбудеться завтра, 15 лютого. Приурочений він до 10-річчя Товариства української молоді Австрії, повідомив член цього товариства та співорганізатор заходу Ростислав Бортник. За його словами, захід відбудеться в палаці Ауерсберг, що неподалік дипломатичного кварталу. Розпочнеться бал о 9-й вечора і триватиме до 2-ї години ночі. Бал зазвичай складається з такої урочистої частини, це вихід дебютантів. Переважно вони виходять під пісню, яку співають якісь відомі співаки. Цього року буде відкривати бал Христина Соловій, а також після неї будуть виступати оперні співаки. Після урочистої частини там буде така Аліс Вальца, що називається, всі танцюють, і це, можна сказати, це є відкриття балу. І також під час балу проходять різні майстер-класи, танцюють, люди спілкуються. Також ми плануємо проводити доброчинні аукціони, томболи, це щоб зібрати якраз саме на цих аукціонах плануємо зібрати кошти для потреб в Україні.
Вартість квитка на бал – 45 євро для студентів і 65 для дорослих. Придбати їх можна онлайн. Зібрані кошти підуть на реалізацію освітнього проєкту Українського католицького університету, повідомив співорганізатор заходу Ростислав Бортник. Торік віденський бал відбувся 16 лютого, його відвідали 750 осіб. Зібрали 7 тисяч євро, частину коштів віддали у дитячий будинок в місто Кремінна Луганської області. Іншу використали для реабілітаційного центру міста Богородчани Івано-Франківської області, повідомив співорганізатор заходу Ростислав Бортник. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.